прес-конференція після завершення матчу між командами «Говерна» та «Будівельник». Гравець «Спорядуму» «Будівельник» Денис Яковлєв про матч проти «Говерни». Враження, коментарі. Чи можна сказати про матч? Ми вже, це не секрет, ми вже три гри подряд плохо граємо. І пора нам було виграти, да, пора нам було настраюватися, як вся команда. І сьогодні многі із команди грали, не тільки основні, 5-6 чоловік, більше людей грали. І ми могли на високому рівні довго грати, тому що більше ігроків свіжості було. Ну і завжди тут складно грати, і очередна гра була близька. Ну, на цей раз ми побіли. Думаю, надіюсь, ми так далі будемо грати. Все. З цим Єврокубком у нас складно. Сложное расписание, но если мы так будем со всеми играть, я думаю, мы новый матч еще выиграем. Питание будет?